контрольно-пропускні пункти припинять роботу. Громадянин України матиме право повернутися додому або на підконтрольну територію, або ж на окуповану. Обмежений в'їзд із тимчасово окупованих територій людям без місця реєстрації на вільній землі. Лінію розмежування закрили через поширення коронавірусу. І діятимуть такі правила принаймні до 3 квітня. Репортаж Дмитра Мороза. Пункт перетину лінії розмежування – Майорськ. Ці люди переважно жителі окупованих Горлівки та Донецька. Їздять до вільного Бахмута по українські пенсії та ліки чи до родин. Відсьогодні перетнути лінію розмежування в будь-якому напрямку вони зможуть лише раз, а повернутися не раніше 4 квітня. Будемо сидіти на своїх містах в Горлівці. А з тієї сторони є якісь обмеження? Ми ще не знаємо. У Майорську проходять 8 із 30 тисяч громадян, які щодня перетинають лінію розмежування. Всі громадяни при цьому попереджуються, що вони можуть перетнути лінію розмежування в один бік. Одночасно з упровадженням обмежень посилюється контроль стану здоров'я кожного, хто прибуває на КПВВ з окупованої території. Щоправда, найбільше, що тут можуть, виміряти температуру. У кого є підозра на захворювання, ми направляємо до медичних працівників. Або людина одразу ізолюється, або йому поступають рекомендації звернутися до лікарів. Подбали військові і про свою безпеку. Поки що інфекція бійців не зачепила, але в разі небезпеки тут принаймні знають, що робити, заспокоює головний медик сил ООС. У разі виявлення військовослужбовця з підозрою на коронавірусну інфекцію, такий військовослужбовець доставляється або в інфекційне відділення місцевої лікарні, або військовий мобільний госпіталь, де уточнюється його епіданамнез. Всіх контактних осіб, які перебували в безпосередньому контакті, беруть під посилений медичний нагляд. У випадку підозри на коронавірус бійця на 14 днів доправлять на карантин, а його особисті речі та зброю аж до боєприпасу дезінфікують, навіть якщо позиції під носом у ворога. На місці його перебування організовується силами медичної служби підрозділу заключна дезінфекція. До військових шпиталів тести на коронавірус наразі не дійшли. Армійці запасаються додатковими медпрепаратами та готуються розгорнути польові шпиталі на понад 200 військових по всій лінії розмежування. Із Донеччини Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Сергій Григорчук. СПЕЦКОР 2+2.